Нація, ідея нації сьогодні стала на захист української нації, який загрожує не тільки як територіальна небезпека, а й тут в тилу. Ми сьогодні пікетуємо головне управління національної поліції в Івано-Франківську з вимогою притягнути до відповідальності тих осіб, які вчинили наругу над двома неповнолітніми дівчатками. Всі ви знаєте, 13 арабів. Для нас, як українських патріотів, є незрозуміла ситуація, чому сьогодні в Івано-Франківську по вулиці гуляє 13 педофілів, і наші українські дівчата є під загрозою зґвалтування, а поліція, яка отримує зарплату із наших з вами кишень, не б'є палець об палець. Вже відбулася перша подія, це взяли двох йорданців під варту на 2 місяці, але знову ж таки, не включили 2 статті. Перше, це про розбещування неповнолітніх, а друге, про те, що відбулося викрадення, оскільки 13 іноземців з Івано-Франківська повезли своїм двом одноплемінникам з Тернополя подарок двох українських дівчат з Івано-Франківська віком 12 і 13 років. Поліція в Івано-Франківську не збиралась нічого робити. Сьогодні, повторюсь, 13 педофілів-іноземців свобідно пересуваються по Івано-Франківську. Наші українські дівчата є під загрозою зґвалтування. Тому наша акція несе назву «Дзвони правосуддя» від того, що нечисть іноземна, яка чинить злочини, не має права вільно пересуватися по наших вулицях. Вона має понести покарання згідно нашого законодавства в тюрмах, а пізніше пожиттєво депортована з української держави. Прожираєте державні гроші. Хто вас поставив сюди на посаду? Скільки грошей за це пішло? І ви зараз займаєтесь відбиванням цих грошей? Для чого? Для чого івано-франківцям і взагалі українцям така поліція? Слуговуєте на єдине, на слово «ганьба». Ганьба! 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 Ви вже обнагліли до тої степені, що ви самі готові спати за рабами за гроші. Ганьба таким! Ганьба! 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 Громадська організація «Ідея нації» вимагає негайно включити ці 2 статті до кримінальної справи про зґвалтування та викрадення двох неповнолітніх дівчат з Івано-Франківська, а також із повним переліком статей оголосити про підозру ще 13 іноземцям, які фігурують у даній кримінальній справі. Також громадська організація «Ідея нації» вимагає звільнити із займаних посад відповідальних за ведення слідства представників поліції Івано-Франківську через їхнє безвідповідальне ставлення до справи про зґвалтування двох українських дівчат арабами-педофілами. Друге, відкрите кримінальне провадження на працівників поліції Івано-Франківську, які були причетні до затягування слідчого процесу над педофілами-емігрантами та свідомо прикривали злочин з умислом власної вигоди. Ганьба!